Добрий вечір, в ефірі «Свобода слова». Мене звати Вадим Карп'як. Не встигли ще висохнути підписи суддів під рішенням стокгольмського арбітражу про те, що «Нафтогаз» виграв свою бойову битву юридичну у «Газпрому». А російський газовий монополіст уже оголосив про те, що припиняє постачати Україні газ і взагалі хоче розірвати всі контракти, які має з «Нафтогазом». Проте, чим це загрожує українській національній енергетичній безпеці і чи загрожує взагалі, ми будемо говорити сьогодні у «Свободі слова». І перед тим, як почати, традиційно оголошу, як сьогодні поділилася аудиторія у відповіді на запитання, яке цього тижня сформульоване таким чином. Чи спрацює газовий шантаж Росії? Так, спрацює, вважають 36% присутніх тут глядачів. Відповідно, 64% так не думають. Ви теж долучайтесь до опитування на «Свобода.ICTV.UA». Там же ж триває онлайн-трансляція нашої програми. Вона буде безрекламна. Так само онлайн-трансляція без реклами триває на Фейсбуці телеканалу ICTV. І там же ж ви можете коментувати все, що відбувається в студії. А я тим часом запрошую першого сьогоднішнього гостя. Це Юрій Вітренко, головний комерційний директор НАК «Нафтогаз Україна». Прошу, пане Юрію. Так. Отож, коротка передісторія. Стокгольмський арбітраж минулого тижня виніс остаточне рішення у нашій юридичній суперечці з «Газпромом». Згідно з цим рішенням, Україна повинна від «Газпрому» отримати 2,5 мільярди доларів за попередні роки, але Україна також повинна наступні 2 роки мінімум 4 мільярди кубометрів газу купувати у «Газпрому» за оцим принципом «бери або плати». І після цього, як стало це відомо, «Газпром» сказав, ми вам газ не будемо постачати, ваша передоплата за газ, яку Україна поставила, нам не потрібна, забирайте свої гроші. Ми звертаємося стосовно розриву цих контрактів знову у стокгольмський арбітраж. В той же суд, рішення якого вони не довіряють. В чому, на вашу думку, мотивація такого рішення «Газпрому»? Що вони хочуть? Я зараз відповім на це питання, але перед цим хотів би, перш за все, подякувати людям, українцям свідомим, завдяки солідарності яких і не спрацьовує газовий шантаж Росії, які відгукнулися на заклик «прикрути», зменшили своє споживання і показали всьому світові, що Україна є надійним партнером Європи. Наша згуртована нація може гідно відповідати на зовнішні виклики, і за рахунок цього ми можемо перемагати. Також просто привітаю всіх з тим, що дійсно Україна перемогла. Це не тільки перемога «Нафтогазу», це перемога всіх в Стокгольмському арбітражі. Це найбільший комерційний арбітраж за всю історію людства. Загальна сума питань, яка розглядалася там, це більше 125 мільярдів доларів. В світовій історії немає таких арбітражів. І в цьому арбітражі не тільки позитив в тому, що Україна зараз має отримати від «Газпрому» більш ніж 2,5 мільярди доларів, а в тому, що ми довели всьому світові, що ми переплачували за цим контрактом за газ. Росіяни казали, що ми якісь жебраки, там щось хочемо, якихось низьких цін. Ми показали, що нас змушували переплачувати. Вони не доплачували нам за транзит, і саме тому нам присудили цю компенсацію. Мало того, було доведено, що цей контракт був кабальним. Там була кабальна умова «бери або плати», яку ми через арбітраж домоглися того, що ця умова буде змінена. І вона перестане бути кабальною. Тепер відповідаючи на ваше питання. Так, дійсно, в попередньому контракті, або в контракті, який ще діє, це не попередній контракт, це контракт поточний, але попередніми умовами цього контракту було визначено, що Україна має купувати 52 мільярди кубів газу. Нам стільки не потрібно, але при цьому в контракті було чорним по білому написано, що ми маємо платити за 80% цього обсягу, незалежно від того, ми використовуємо його чи ні. І хоча сам принцип «бери або плати» – це абсолютно європейський принцип, але так, як він був прописаний у нашому контракті, це були кабальні умови. Саме це ми довели через арбітраж. Бо в європейських контрактах цей принцип зовсім по-іншому прописаний. Так ось, коли ми пояснили все це в арбітражі, він приймав рішення виключно на юридичних підставах, жодної політики. Він розглядав економічні чинники, технічні, юридичні і приймав відповідне рішення, справедливе рішення. Так ось, ми довели, що нам стільки не потрібно, що це надлишково, що це нерозумно. І тому трибунал прийняв рішення, що дійсно потрібно скоротити відповідно обсяги з 52 мільярдів до 5. Тобто приблизно половина наших потреб у імпортному газі. Тоді це розумний контракт, розумієте? Ми кажемо, так, ми домовлялися, довгостроковий контракт, але не більше половини наших потреб.
Із цих 5 мільярдів 80% це положення бере в оплати, ці 4 мільярди. Крім того, була зменшена ціна. Бо за старою формулою, яка була у контракті, ціна була не ринкова, вона була вища за ринкову. Трибунал переглянув цю ціну. За рахунок цього ми виграли фактично 1,8 мільярдів переплат за газ у 2014-2015 році. І на майбутнє, за рахунок того, що ціна буде знижена, позитивний ефект для України – $500 мільйонів. Зрозуміло, «Газпрому» це не сподобалося. «Газпром» хотів отримувати ціну, яка вища за ринкову, по контракту, який в них підписаний чорним по білому. Вони не хотіли нічого змінювати в цьому контракті. Їм він подобався, ми це розуміємо. І вони захотіли залишити ці кабальні умови, за рахунок чого Україну можна було ставити на коліна. Вони розуміли, що немає жодного прецеденту, коли цей принцип був скасований. І коли європейцям кажеш, ось бери і плати несправедливо, вони кажуть, ну самі підписали, що ж ви можете зробити? Без такого принципу не працюють довгострокові контракти. Тому європейці не підтримували нас, коли ми казали про те, що в принципі це несправедливо. Тільки коли ми довели, що це не питання європейського принципу, це питання, як в нашому конкретному контракті цей принцип був реалізований, що він є кабальним. Тоді зараз європейці кажуть, ну тепер ми розуміємо, і тепер «Газпром» обов'язково має виконувати рішення Стокгольмського арбітражу. Але це йому теж не подобається. Але чому «Газпром», який у червні 2014-го сам звернувся в Стокгольмський арбітраж, тепер хоче ці контракти і на транзит, і на купівлю розірвати? Тому що він думав, що через арбітраж він змусить нас платити за цим принципом «бери або плати», бо було це кабальна умова, і він розраховував на те, що оскільки в Європі цей принцип дотримується, немає жодного юридичного прецеденту. Ми перші, коли компенсація за цим принципом була анульована. Це перший прецедент. І вони розраховували, були впевнені в тому, що вони виграють цю суму відповідно, а потім, так, Україна не може заплатити. 56 мільярдів немає в «Нафтогазі», в Україні немає. Але потім вони будуть казати, ну давайте домовлятися, там, Крим залиште нам, там, не знаю, щось інше зробіть. Ми були б на колінах. Навіть з технічної точки зору, так, можна сказати, «Нафтогаз» буде банкрутом, причому тут держава. Але, по-перше, це не так. Вони мали б можливості потім, ми до держави відповідні позови пред'являти би. Газ ми не могли б з Європи брати, бо він був арештований, був в Європі. Тобто були б наслідки дуже серйозні. І тому вони пішли в арбітраж. Те ж саме стосується боргу за газ. Ми за газ заборгували $4 мільярди. Тільки за рахунок того, що ми переглянули ціну, це мінус 1,8 мільярда, плюс виграли за транзит 4,6 мільярда, відняли 4 мільярди, і тепер вони нам винні 2,5. Якщо цього не було, якщо б ми не подали б позов по транзиту, а ніхто не вірив, що ми виграємо. Якщо б ми це не зробили, навіть зараз, за умови перемоги по контракту на постачання газу, ми все одно були б винні 2,2 мільярди. Тому вони вважали, що в будь-якому разі вони будуть виграші, вони не очікували, що Україна зможе нарешті себе захистити. Зрозуміло. Дякую за питання від експертів. Пану Ніговському. Шановний Юрійович, по-перше, я хочу всіх нас поздоровити дійсно з перемогою і вас особисто, тому що я знаю, наскільки і який великий внесок особисто ви внесли в цю перемогу. Перше питання стосується транзитного контракту і саме таке питання. Да, зараз нам арбітраж присудив кошти від «Газпрому». Але чи буде це розповсюдуватися на обов'язок по транзиту на 2018 і 2019 роки? Тобто, чи є умова, що вони повинні транзитувати 110 мільярдів через нашу систему? Це перше питання. І друге питання. Друге питання стосується газової кризи, яка все ж таки була. Так от, чи правда, що ще в лютому місяці «Укртрансгаз» звертався до «Нафтогазу України» з проханням подовжити закупівлю газу по реверсу на березень місяць? Відповідаю. Перше питання. Щодо того, розповсюджується це на 2018-2019 рік. Так, точно розповсюджується на 2018 рік. А на 2019 рік там є певні умови, але, скоріш за все, теж розповсюджується. І саме тому вони хочуть зараз контракт цей скасувати, бо вони на справедливих європейських умовах з Україною працювати не хочуть. Тільки на кабальних. Друге ваше питання. Щодо того, чому в лютому не було вирішено питання щодо закупівлі обсягів газу з Європи у березні. Чому виникла така криза? Пояснюємо.
Ми розуміли прекрасно, ми розраховуємо ризики. У нас в Нафтогазі є варіант перший, запасний, там, третій, четвертий. Не на всі випадки життя, але ми розуміємо, з ким ми маємо справу. Тому ми розуміли, що «Газпром» може перервати постачання у будь-який момент. Але це вони зроблять, як би це не підступно звучало, тільки тоді, коли нам дійсно буде необхідний цей газ. Якщо б ми купили б газ в Європі на цей період, вони не перервали б постачання. Вони постачали б газ, а потім би всі російські газети і газети російські де-факто, які називаються українськими газетами, вони писали би, який дурний «Нафтогаз». Купує газ по 1000 доларів, а в цей період часу в Європі ціну доходило до 1325 доларів за 1000 кубів. Замість того, щоб просто насолоджуватися тим, що братська Росія продає Україні газ вчетверо дешевший. І ось виходить, в Україні і так багато газу в підземці, в нас 10 мільярдів, більше нам ж їм потрібно. Газпром постачає, і ці дурні ще купують якісь незрозуміло, навіщо потрібні обсяги газу. Потім би наші друзі в Україні би на різних щаблях влади би казали, ви ж не вмієте працювати, давайте ми вас навчимо. Чого ж ви купуєте газ, який вам не потрібен? Витрачаєте стільки коштів? Чи якісь там придумували ці історії, що ми купуємо реверсний газ за якимись схемами, всі кошти собі в кишені кладемо? Тобі ніхто б не подякував, ой, ви так правильно зробили, підстрахувалися. Ми були винуваті. Замість цього ми пішли на цей розрахований ризик. Ми розуміли, по-перше, що нас підтримує Україна. Бо людям не подобається, коли їх шантажують. Якщо ми передплатили рахунок, який нам прислали, ми виграли арбітраж, вони мають нам цей газ продавати. Вони казали по всьому світові, що ось ми, українці не хочуть, українці роблять якісь економічно неправильні рішення. Ми сказали, давайте спробуємо і покажемо всім, що це не питання економіки. Вони хочуть нас наказати. Одну добу нам потрібно було вистояти. І ми вистояли за рахунок людей. За одну добу ми повністю переорієнтувалися на західний газ, газ Європи. Тепер всі переплати, які ми здійснили, а ми дійсно купували газ за більш дорогою ціною, не в 4 рази, бо ми не купували в ті дні, коли була висока ціна, а всього на 34% більш дорогий. Але всі ці переплати будуть компенсовані «Газпромом». І головне, що весь світ зараз побачив, що ми надійні партнери, а Росія ненадійна. І ми дуже сильно розраховуємо, що це нам допоможе у нашій боротьбі проти Північного потоку-2. Ви знаєте, я знаю, як ви опікуєтесь газотранспортну систему України, щоб вона залишилася і була завантажена. Нам конче необхідно виграти цю битву. Розуміло. Для того, щоб транзит був і після 2020 року. Дякую, пан Ніцович, моє запитання. Власне, моє питання було про те, що відбудеться після 2020 року. Безумовно, у нас зараз велика тактична перемога. А що в стратегічному напрямку? Бо арбітраж, принаймні по транзитному контракту, не дав чіткої відповіді щодо питань тарифної ставки і щодо питань контрагента. Чи це буде залишатися НАК «Нафтогаз», чи це буде оператор української ГТС, чи незалежно, це «Укртрансгаз» чи якісь нові оператори. Власне кажучи, ці два питання є ключовими для залучення іноземного партнера, західного партнера для нашої ГТС. І тут питання, чи наблизив нас цей арбітраж до такого партнера, чи залишається наша газотранспортна система привабливою? Ясно, дякую. Коротка відповідь. Безумовно, наблизило нас до залучення партнера. «Нафтогаз» буде робити відокремлення оператора ГТС у повній відповідності до третього енергопакета. Так, будуть деякі технічні зміни, але все буде зроблено правильно, і ми покажемо Європі, що за цим напрямком ми є надійним партнером. Щодо тарифної ставки і застосування українського законодавства, арбітраж просто сказав в одному випадку, що є певні формальності, які потрібно відповідати їм. Ми це зробимо зараз, і ми надсилаємо новий лист, де ми будемо вимагати перегляду тарифу. Щодо українського законодавства, трибунал сказав, що це не їхня робота, а робота українського регулятора. Якщо буде час, можу пояснити, що це означає, але це технічне питання, скоріше. Дякую, пане Кушній. Рух. Пане Юрій, я теж вітаю команду НАК «Нафтогазу», тому що це приклад дуже показовий з точки зору, коли є політична воля керівництва держави і професіоналізм менеджерів, то можна вигравати у Російській імперії. От два питання у мене дуже коротких. Перше стосується ось чого. Україна
станом на початок 2009 року було найбільшим споживачем газу з Росії. При цьому ми закуповували його самі, зберігали власне сховище, закуповували його навесні та влітку, коли він був завжди дешевше. І при цьому ми платили найвищу ціну за газ, ну практично в порівнянні з усіми іншими контрагентами в порівняних обсягах. Але питання полягає в тому, що при цьому був ще й контракт транзитний. Можна питання? Да-да-да, контракт транзитний. А ви сказали, що умовно, що умови транзитного контракту були дуже поганими. От умовно, що він був значно нижче, ніж ті умови, за якими «Газпром» замовляє послуги з транспортування свого газу Європою. От скажіть, будь ласка, наскільки в відсотках чи в разах ця ставка нижче була в українських умовах по відношенню до Росії, і скільки ми з цього випадку недоотримали доходів за період 2009-2017 рік? І друге питання, дуже коротке. Крім оцих угод, пов'язаних з купівлею газу і транзитом, там же була ще одна кримінальна оборудка, пов'язана з відчуженням, незаконним відчуженням газу. Да-да-да, незаконним відчуженням газу Росукренерго. А потім, в 2010 році, Україна НАК «Нафтогаз» програв цю справу і був змушений заплатити ще штрафи за цю оборудку. Чи можете назвати розмір цієї збитків, які був внаслідок цієї оборудки? Перше ваше питання щодо транзитної ставки. Ми вважаємо, що вартість транзиту території України є заниженою приблизно в два рази. І ми будемо спробувати зараз це доводити в межах, скоріш за все, нового арбітражного процесу. Протягом з 2009 року по теперішній час. Там питання, наприклад, коли вона має підійматися, приблизно ми недоотримали за весь цей час мільярдів 20 доларів. Але це потрібно ще довести. Це наша точка зору. Вона є там певні чинники, які впливають на це. Це дійсно дуже велика сума. Але принаймні є такий погляд, обґрунтований розрахунками, експертами, юристами. Інше ваше питання щодо оборудки з Росукренерго. На жаль, тоді був попередній менеджмент «Нафтогазу», який за повідомленнями численними в ЗМІ фактично був однією групою з Фірташем і з іншими членами цієї групи. І ось одні члени цієї групи між собою дбали такий междусобойчик. Вони в суді підтверджували один одного. Через це «Нафтогаз» мав повернути «Росукренерго» більш ніж 11 мільярдів кубів газу, і загальні збитки можна оцінити приблизно там в 3 мільярди доларів. Ми продовжимо буквально за кілька хвилин. Онлайн-трансляція триває. Можете залишати під нею коментарі. Ми працюємо далі. Пане Королько, у вас буде можливість поставити запитання, і ви навіть будете виступати там. Є ще запитання від експертів. Для того, щоб всі встигнули, пан Сазонов ще. Прошу. Пане Юрію, у першу чергу я хочу поздравити вас і вашу команду з победою. Це дійсно велика победа. І сказати спасибо за те, що ви цю победу ділите з усіма українцями. Дійсно, ми готові боротися всі вместе проти шантажа з сторони Росії. Но мы все понимаем, что «Нафтогаз» – это просто предприятие, то есть это не политическая сила. Вы ведете эту войну, если не ошибаюсь, с 2014 года с Россией. На кого из политиков вы могли опереться? Кто вас поддерживал в этой борьбе? Ну, во-первых, мы благодарим не только всех украинцев, а благодарим также многих людей. Много и во многом, так, ну, действительно, это большая командная победа. Это не то, что там 2-3 человека или даже там команда «Нефтегаза». Помогали много людей на всех уровнях в Украине и не только в Украине. Мы реально благодарны многим европейцам, там, правительствам стран Большой Семерки, которые не прямо, конечно, там, влияли на решение арбитража, но помогали в общем, чтобы это было возможно. В частности, например, без реверса эта победа была бы невозможна. Мы просто не дожили бы до нее. Для того, чтобы судиться с «Газпромом», надо сначала иметь альтернативный поставщик, ну, поставки газа. Потому что когда у вас нету других источников газа, когда вы понимаете, что у вас полстраны замерзнет сейчас, и будут сейчас еще ХНР какие-то, ОНР и так дальше, вы понимаете, что вы судиться так не можете. Вам надо сначала решить вопрос с газом, а потом судиться. И поэтому нужна была помощь там чуть ли не всего мира для того, чтобы проблему решить. Так вот, второй вопрос ваш по поводу, кого могли опереться во власти. Ну, во-первых, опять-таки,
Я думаю, что и политики ощущали, что это был запрос общества, потому что обществу надоело на самом деле уже эти колониальная политика России по отношению к Украине, то, что нас все считают в мире какими-то голодранцами, которые просят непонятно что. Хотя это не так. Нас во многом сделали голодранцами именно из-за этой колониальной политики, хотя мы никогда ими и не были. Да? Мы нация с достоинством. И революция достоинства, она поэтому так и называется. Так вот, но уверен, что политики тогда это чувствовали. И в то время, опять-таки, премьер-министром был Арсений Яценюк и все его правительство. Нас поддерживали все. Дальше, опять-таки, потом стал президентом, Порошенко был выбран. По всем ключевым вопросам, у нас много споров, но по ключевым вопросам, связанные с тем, что она побеждает в Стокгольме, естественно, была поддержка. МИД была поддержка, парламент была поддержка, гражданское общество была поддержка. Поэтому я без какой-то там скромности говорю, это реально общая победа. Я хотел уточнить. В 2014 году правительство Арсения Яценюка приняло решение отказаться полностью от контрактов с «Газпромом». Насколько это было важно? Да, Арсений Петрович тогда принял решение, в том числе жесткое политическое, что вместо того, чтобы договариваться с Россией, как это обычно было у нас принято, там на коленях, через олигархов, через схемы, там взятки и перевзятки, нужно идти в арбитраж. И опять-таки мы доказали, что, пойдя в арбитраж, используя, застосовує європейські правила, показуючи, що верховенство права є більш важливим, ніж будь-які корупційні політичні домовленості, ми довели всьому світові, що ми частина є цивілізованого світу, де це є головне – верховенство права, ринкові відносини, справедливість, а не якісь закулісні політичні домовленості. От я продовжую цю тему, тому що є запитання і у мене, і глядачі, я бачу, цікавляться. Як так вийшло, що паралельно з перемогою в Стокгольмському арбітражі фіскальна служба державна виставляє до «Нафтогазу» і до пана Коболєва претензії податкові на 8 мільярдів гривень податкових штрафів? Ви бачите в цьому якісь політичні нюанси і підґрунтя цього рішення? Чи це чисто економіка? Економіки тут ніякої немає, чесно кажучи. Це просто абсурд. У нас в «Газпромі» з контрактів ми довели в арбітражі, що вимоги по боргоплати є абсурдні, кабальні, нерозумно надлишкові. Тут те ж саме. Як можна фізичній особі, зараз вони кажуть, це не фізичній особі, це юридичній особі, це маячня. Фізичній особі штраф 8 мільярдів гривень. Це те, що він патріотично виконує свої обов'язки і не оформлює газ, який «Газпром» каже, він постачає на окуповані території. Ми не можемо взяти цей газ. Ми не можемо взяти кошти людей. «Нафтогаз» – це державна компанія. Наш власник – український народ. Якщо ми заплатимо «Газпрому» за це, то ми у людей взяли ці кошти і заплатили «Газпрому». Ми не на тер працюємо, розумієте? Тому ми це робити не можемо і не будемо. І коли окремі якісь чиновники, вони виставляють такі штрафи, це не може бути економікою. Є версія, що так, в нас є складні відносини по деяких питаннях з урядом, зокрема щодо компенсації, яку за законом має отримувати «Нафтогаз» за виконання спеціальних обов'язків. Так, ми нарахували 111 мільярдів гривень, який уряд має надати як компенсацію за накладання. Уряд наклав, ми не просили, він наклав ці обов'язки, за законом написано чорним по білому, має бути компенсація. Можливо, це була якась відповідь, але це одна з версій, ми сподіваємося, що це не так. Ми сподіваємося, що уряд, ми чули поздоровлення від голови уряду Володимира Борисовича неодноразово. Він також заявляв і заявляє, що він підтримує нашу боротьбу проти «Газпрому». Тому я не думаю, що це дійсно може бути просто такою банальною помстою. Дякую. Пан Денисенко має запитання. Хотів сказати, що ні про яку помсту тут навіть теоретично мова не йде. Коли ми говоримо про нарахування від ДФС, а точніше від енергетичної митниці, було нараховано цей штраф. В принципі, на сьогоднішній момент керівник «Нафтогазу» Коболєв подав в відповідний суд відповідний позов до ДФС. Але, якщо читати пояснення енергетичної митниці, то це справді вони протягом року пробували добитися якихось відповідей від «Нафтогаза». «Нафтогаз» їх нібито не давав. На сьогоднішній момент справа перейшла в суд. Я хотів би сказати, що це суд енергетичної митниці і «Нафтогазу». Моя точка зору особиста, якщо суд виграє «Нафтогаз України», керівник енергетичної митниці пан Піковський повинен в той же день написати заяву і піти відставку. Все. І на цьому це питання треба вичерпати. Тому що ніяких політичних моментів тут немає і бути не може. Це ваша особиста позиція як депутата чи як представника Кабміну в парламенті? Як громадянина України Вадима Ігоровича Денисенка. І я думаю, що в даному випадку її підтримують, якщо зрозуміли, що її підтримують абсолютно більшість людей. Дякую. Пане Вітренко,
Майже традиційне запитання, якого ми не можемо уникнути, але все-таки, наскільки може бути підвищена ціна на газ для населення, цікавляться телеглядачі? «Нафтогаз» не встановлює і ніколи не встановлював ціни на газ. Всупереч усталеній думці. Це не так. Ми видобуваємо газ, транспортуємо, потім ми за цінами, які встановлює уряд, до цього встановлював регулятор, цей газ продаємо облгазбутам або облгазам, які потім постачають газ населенню. Ми навіть населенню газ не постачаємо. У нас немає відносин прямих з населенням. Між нами і населенням є посередники. Тому ми ніяким чином не впливаємо на цю ціну. Якщо не будуть продовжена дія цих спеціальних обов'язків, і якщо буде лібералізоване ціноутворення, а «Нафтогаз» завжди послідовно виступав за конкурентне ціноутворення, щоб була конкуренція. Ми інтегрували український газовий ринок в європейський. Все. Ви можете завести з Європи, і ми це доволи навіть в цьому кризі. Ви можете завести з Європи достатні обсяги газу. Взагалі ніякої проблеми немає. Не хочете купувати у групи «Нафтогаз» з нашим видобутком, з нашим імпортом. Купуйте у інших імпортерів, у приватних видобувників. Будь ласка, вони можуть постачати населенню. Може і має бути конкуренція. На ринку оптовому зараз є конкуренція. Ніхто не жаліється на ціну на газ на оптовому ринку. Після того, як пропало державне регулювання в 2015 році, все, проблема цін на газ на оптовому ринку зникла. Ми те ж саме кажемо, що має бути відбутися на роздрібному ринку. І тоді, коли це відбудеться, от тоді «Нафтогаз», як один з постачальників, а ми хочемо постачати людям. Ми національна компанія, ми хочемо мати прямі відносини з нашими акціонерами, з українцями. Ми маємо, що їм запропонувати. Ми потужна вертикально інтегрована компанія. Ми також зараз займаємося енергосервісом. Ми можемо зробити так, щоб люди ж не платять ціну, люди платять обсяг, помножений на ціну. Ми можемо зробити так, що люди будуть менше споживати газу, і за рахунок цього, навіть за збільшення ціни, вони не будуть більше платити. Ми поміняємо їм котли за власні кошти. Так, ми багато заробляємо. Ми заробляємо для українців, ми ж для себе заробляємо. Ми багато заробляємо, в нас є доступ до дешевих кредитів, нас кредитують всі міжнародні фінансові організації, міжнародні банки. Те, що українцям простим, недоступно. В цьому і сенс національної компанії. Використовуйте, будь ласка, наші можливості. Ми можемо взяти ці кошти, інвестувати в енергоефективність, в енергосервіс, зробити так, щоб людям цікаво було працювати зі своєю національною компанією. Так в Європі всі роблять. Немає країн Європи, в яких національні компанії, які видобувають газ, не можуть постачати їх своєму ж населенню. Ще цікавляться. Дякую за цю відповідь. Зараз ще одне запитання тут від глядачів. Діючий контракт з «Газпромом» до 2019 року розрахований. Чи потім є сенс укладати якийсь новий контракт? Чи ми можемо обійтися без російського газу? Іса, для нас, як для країни, критично важливо зберегти транзит. При всій моїй там і багатьох наш негативному ставленні до Росії, до агресора, який купував нашу територію, ми маємо розуміти, що транзит забезпечує 3% ВВП, 3 мільярди доларів. Це майже стільки, скільки ми використовуємо, витрачаємо на всю нашу оборону або на нашу медицину і освіту. Тому тут потрібно бути просто прагматичним. Але з іншого боку, ми кажемо, що і крім того, не буде транзиту, підвищуються шанси великої війни з Росією. Ми хочемо це уникнути, не дивлячись ні на що. З іншого боку, ми розуміємо, що для нас, для всіх, для всієї України стратегічно важливо, якщо ми кажемо не про перспективу року-два, а 10 років, стати частиною Європи. Ми хочемо працювати з європейськими компаніями. Ця криза доводить ще раз, що працювати з Росією, з російською компанією собі дорожче. Тому ми хочемо, щоб послугами української ГТС користувалися перш за все європейські компанії, щоб вони бронювали потужності української ГТС, вони закуповували російський газ не у Австрії, як зараз, наприклад, або у Німеччині, або у Італії, або на кордоні Росії і України. Вони бронювали потужності ГТС української, і ми здійснювали ці послуги, надавали транспортування газу європейським компаніям, цивілізованим, нормальним контрагентам. Оце ми хочемо зробити. Для цього багато потрібно, щоб всередині України зробити. Важливо залучити міжнародного партнера, важливо зробити, щоб був нормальний регулятор, щоб, в принципі, були там нормальна система юстиції, багато чого. Але це є наша стратегічна мета. Над цим працює «Нафтогаз». Зрозуміло. Дякую. Ми вже не встигнемо, на жаль, у нас 30 секунд залишається. Зараз, пане Крулько, ми вийдемо в телевізійний ефір. Я дам вам можливість поставити запитання панові Вітренко. Це для мене добре? Честь. Я радий, що ви так високо оцінюєте нашу програму.
Триває свобода слова на каналі ICTV. Юрій Вітренко, головний комерційний директор НАК «Нафтогазу України», біля центрального мікрофону. Є запитання від Івана Крулька, народного депутата, фракція «Батьківщина». Прошу. Дякую вам, пане Вітренко. В мене буде до вас запитання, яке буде стосуватися листа, який написав, який зробив Міністерство фінансів України стосовно фінплану, тобто вашого бюджету «Нафтогазу» на 2018 рік. Так от, ви сказали в перерві про те, що всі громадяни України є акціонерами «Нафтогазу» як державної компанії. Я от від імені акціонерів спробую поставити вам все-таки дуже чіткі запитання. Так от, у цьому листі за підписом заступника міністра фінансів міститься про те, що з 1 квітня 2018 року ціна на газ для населення з нинішніх кабальних 4942 гривні буде складати 8030 гривень, тобто зросте на 62%, а з 1 жовтня 2018 року зросте до 8530 гривень. Причому ви, ну, бо це ж робота важлива, підняти ціну для населення, ви собі заклали в цьому ж фінплані, який я тримаю в руках, зокрема, таку строчку, як резерв на виплату бонусів керівництва компанії. 720 мільйонів гривень. Це ми, як акціонери, повинні зробити. 720 мільйонів гривень має піти бонуси тільки керівництву компанії. При цьому середня зарплата в 2018 році по компанії складе, знаєте скільки? 154 тисячі гривень, це враховуючи всіх технічних працівників. Там прибиральниць, водіїв і так далі. І плюс керівництво, середня 154 тисячі гривень на одну особу. Враховуючи оце все, що тут написали. А, до речі, ви запланували в своєму ж фінплані скритий дефіцит у майже 50 мільярдів гривень, які будуть покриті в тому числі за рахунок платників податків. Нас з вами, акціонерів, додатково. Так от, моє питання з вами, до вас, вашими ж хештегами, ви собі не хочете трошки прикрутити? Бо просто насправді, мені здається, що в ситуації війни, про яку ви згадували, в ситуації, коли люди ледь виживають і останні від них забрали вашими кабальними тарифами, ви б могли собі трошки прикрутити від тих багатомільйонних бонусів, які ви собі ставите за Зрозуміло. Те, що люди повинні сплачувати для вас. Зрозуміло. Дозвольте відповісти. Ми не встановлюємо зарплату собі, як вам це не дивним здається. Ми не крадемо і не встановлюємо собі зарплату. Я особисто перших півтора роки, після того, як я повернувся в «Нафтогаз», працював фактично безкоштовно. Я працював на четверть ставки, хоча я відповідав за Стокгольмський арбітраж, за весь реверс, за реформу і за багато чого іншого. Я працював без зарплати. У мене була немаличка, це на через ставку, який віддавав на каву і воду, бо в «Нафтогазі» не було кави і води, коли люди приходили в іноземні делегації. Але прийшла наглядова рада, яку назначив Кабмін, яка складалася з іноземців, яка в нас, до нас, до України, привносить найкращі стандарти. Вона сказала, ми вам віримо, такому менеджменту, ми бачимо ваші результати. Але це ненормально, коли у вас такі низькі зарплати. Бо це означає, що хтось вас краде. Коли ви відповідаєте за такі, за мільярди доларів, ви нам кажете, ні, ви не здасте українські національні інтереси ні з «Газпромом», ні з будь-яким іншим, але ми не можемо взяти на себе відповідальність, що людина, яка безкоштовно працює півтора року, вона не буде красти. Тому вони найняли міжнародну фірму і сказали, проведіть просто аналіз, які середні зарплати для таких керівників в Україні. І визначити зарплати для керівників «Нафтогазу» на рівні середніх зарплат такої керівної ланки в Україні. Це не ми визначаємо свою зарплату. Те ж саме стосується бонусів. Я не знаю, який там резерв закладений. Я собі бонус ніколи не визначав. Я пілкуюся і опікую зарплатами працівників, які працюють не керівники. Так, в нас найвищі зарплати по галузі. Ми платимо людям, які видобувають газ або транспортують, в рази більше, ніж платять в середньому по Україні. Я, як один з керівників «Нафтогазу», це моя гордість. Бо в мене 80-тисячний колектив, і я хочу, щоб вони нормально жили. Я хочу, щоб всі інші керівники, всіх інших підприємств і уряду, вони також опікувались про інших керівників, про інших працівників, інших підприємств. Я не буду вибачатися за те, що працівники «Нафтогазу» отримують такі зарплати. Я кажу, я вважаю, що працівники «Нафтогазу» такі зарплати заслуговують.
Дякую. І щодо тарифів, я казав, про тарифи ми не встановлюємо. Так. Юрій Вітренко, головний комерційний директор НАК «Нафтогаз України», був біля центрального мікрофону. Дякую вам за виступ. Я запрошую до мікрофону Лану Зеркаль, заступника міністра закордонних справ з питань європейської інтеграції. Нагадую наше опитування, чи спрацює газовий шантаж Росії. Ми якраз підходимо з пані Зеркаль до цього питання шантажу Росії. Річ у тому, що останнім часом активізувався російський проект «Північний потік-2», який може залишити Україну без транзитних потужностей. Мова про те, що австрійський канцлер якось висловив абсолютну підтримку діям Москви, і Німеччина навіть дала дозвіл на будівництво по своїй території оцього трубопроводу «Північний потік-2». Україна ризикує залишитися без цього транзиту. І в зв'язку з цим виникає питання, чи може Європа піддатися на цей російський шантаж, яка от буквально оцими діями показує, якщо ви не хочете «Північний потік-2», Україна – ненадійний партнер. Ми не можемо знизити, ми можемо там знизити тиск на 20% в трубі. Ви не доотримаєте газу. Навіщо вам ця Україна? Пішли в «Північний потік-2». Цей шантаж спрацює для Європи? Мені здається, що Росія шантажує Європу так само, як і Україна, ще з початку 2000-х. Звичайно, що, на жаль, ці уроки, які ми пройшли, вони не такі наочні для європейців. У мене було цікаве спілкування якось з міністром оборони Німеччини, яка відверто сказала, що вони зрозуміли, що таке пропаганда, тільки коли в них стався цей випадок з дівчинкою на ім'я Ліза, коли звинувачили іммігрантів в нападі на дівчинку Лізи. І тільки тоді вони зрозуміли, що ми маємо на увазі під агресивною пропагандою і як вона створює небезпеки в суспільстві. Те ж саме стосується Nord Stream чи Північного потоку. В 2009-му, коли виник Nord Stream 1, всі казали, що це комерційний проєкт, що він ніяк не вплине на обсяги транзиту газу територією України. Але ж ми відчули, що транзит територією України зменшився саме настільки, наскільки було завантажено в «Північний потік-1». Зараз «Північний потік-2». Європейці його сприймають як комерційний, але не всі європейці, тільки ті, які зацікавлені в цьому проєкті. А чому зацікавлені? Тому що, по-перше, «Газпром» пішов на безпрецедентну пропозицію. Вони запропонували 13% річних компаніям, які беруть участь в цьому консорціумі, незалежно від того, працює цей проєкт або не працює. Це шалені гроші. Крім того, це робочі місця. Робочі місця в Німеччині, яка щойно в минулому році пройшла крізь вибори. Крім того, це завантаження потужності по виробництву, наприклад, труб. І решта питань. І ще одне. Північний потік, він проходить в так званій зоні офшор, яка підпадає під контроль морської конвенції. І зараз саме в цьому і є питання. Чи розповсюджується на Північний потік-2 законодавство Європейського Союзу? І навколо цього є багато питань. Але основне, чого не розуміють європейці, що для росіян газ – це не просто товар. Це інструмент політичного впливу. І ця ситуація, яка зараз відбулася з небажанням «Газпрому» виконувати рішення арбітражу, це ще одне додаткове підтвердження того, що газ – це не товар для росіян. І для нас це можливість наочно показати тим же європейцям, що рішення арбітражу не поважається, що правові вимоги не зважаються. І таким чином довести нашу позицію, що «Північний потік-2» зараз – це суто політичний проєкт. І комерційним він може стати тільки тоді, коли на «Газпром» будуть розповсюджуватися всі вимоги, які зараз розповсюджуються на гравців на ринку Європейського Союзу, незалежно від країни походження. Але не всі європейські країни одностайні у ставленні до «Північного потоку-2». Є навіть думка про те, що якраз оцей «Північний потік» розриває енергетичну єдність ЄС. Ви погоджуєтеся з цим, що це вносить розкол? Звичайно. І це дуже очевидно. Оскільки ще кілька років тому
такі країни, як Чехія, Словаччина, Угорщина, Польща, вони звернулися до Європейського Союзу і до Європейської комісії з пропозицією щодо необхідності врегулювати це питання. І вже була навіть підготовлена законодавча пропозиція Європейською комісією щодо розповсюдження свого регулювання на проекти, які проходять поза зоною регулювання ЄС зараз, але Європейська Рада відхилила цю пропозицію. Ясно, дякую. Пане Воніговський. Шановна пані Закар, в мене наступне питання. Енергетична безпека – це дуже важливе питання, болюче питання для нас, зважаючи і на Північний потік, і на Турецький потік, і багато чого іншого. Але чи є координація в роботі всіх відомств для забезпечення захисту інтересів України? І якщо така координація здійснюється, то хто її здійснює? Ми дійсно координуємо всі наші зусилля. Зараз вони спрямовані більше назовні. Тому координацію більше здійснює президент і Міністерство закордонних справ. Крім того, ми дуже плідно співпрацюємо з парламентом. І на всіх майданчиках наші парламентарі захищають інтереси України. Дуже активну роль в цьому відіграє Європейський парламент, з яким ми також співпрацюємо. Зрозуміло також, що дуже важлива роль Сполучених Штатів, оскільки санкції і закон про санкції, який був прийнятий влітку минулого року, він фактично визнав можливість застосування санкцій до компаній, які будуть брати участь в будівництві Північного потоку 2. Зараз цей законопроект, він якби поставлений на холд, на паузу. І дійсно, це як такий домоклов меч, який може бути застосований американцями. І ми все ще сподіваємось, що їм не доведеться це застосовувати, оскільки зараз ситуація, яка склалася, вона має спрацювати на нашу користь. Оскільки якби Nord Stream 2, Північний потік, зараз вже існував, то я думаю, що у росіян не було б жодних питань прервати транзит відразу після винесення рішення з арбітражем. Дякую. У мене ще є одне запитання. Я у пана Вітренка цікавився, чому Росія зараз оголосила, що хоче розірвати оці контракти з Україною. І пан Вітренко відповів як економіст, як комерційний директор, очевидно. А я вашу хочу думку як дипломата поцікавитися. Чому Росія хоче розірвати ці угоди з Нафтогазом? Зараз, раптово так. Ну, якщо подивитися на послідовність заяв і заяви пролунали раніше, ніж надійшло повідомлення, майже на тиждень, то зрозуміло, що 18 березня в Росії мають відбутися вибори. І програш «Газпрому» українській компанії сприймається як ляпас. Тому відразу була дуже емоційна реакція. І я думаю, що ні у кого немає питань, чому ця реакція була саме такою. Тобто це приурочено до виборів Путіна? Звичайно, тому що навіть якщо зараз порахувати в часі, скільки буде тривати процедура нового арбітражу, то зрозуміло, що вона займе стільки ж часу, скільки займе до закінчення контракту, як мінімум. Зрозуміло. Дякую, пане Кушнєв. У мене питання доволі таке сумне в якоїсь мірної. Річ тим, що в 2008 році мені доводилось писати, що оці кроки спрямовані на те, щоб не допустити видобутку нафти американської компанії на Чорноморському шельфі, потім використання Одеса-Броду нафтопроводу, потім блокування ПДЧ. Все це насправді мають одну і ту ж мету для Росії. Вона готується здійснити агресію проти України, військову агресію. Я тоді писав в 2008 році, що це 5-7 років. Саме для цього їй потрібно зробити цю ситуацію, коли Україна стане нецікавою для Заходу. І якраз січневі події 2009 року, це була спланована абсолютно операція, яка мала на меті примусити Захід будувати Північний поток 1. Зараз у мене питання ось у чому. Очевидно, що якщо буде побудований Північний потік 2, то це, ну, скажімо так, підготовка до повномасштабної агресії проти України. Взагалі-то в Європі усвідомлюють, що насправді тут вже навіть не політика, а тут взагалі безпека всього європейського континенту може постати, тому що те, що Росія це планує робити, для мене принаймні очевидно. Дякую. Ну, це не тільки Північний потік-2, це й Турецький потік.
Це все робиться для того, щоб обійти Україну з різних боків. Звичайно, що є люди в Європі, які це розуміють. Звичайно, що навіть прем'єр Польщі нещодавно в своїй заяві, в своїм інтерв'ю чітко сказав, що він вважає, що єдине, що втримує Росію від повномасштабної агресії в Україну, це газотранспортна система, оскільки немає альтернативних шляхів зараз постачання газу в Європу. Це розуміють і в Америці. Але в Європі намагаються все ж таки вважати, що Росія є цивілізованим партнером. Вони досі не розуміють тих загроз, з якими вони стикаються. І вони досі не розуміють, в чому є різниця в підходах до людського життя в Європі і в Росії. І це основне, чого вони не розуміють. Цінності різні. Дякую, пані Зеркаль. Лана Зеркаль, заступниця міністра закордонних справ та євроінтеграції, була біля центрального мікрофону. Я запрошую Вадима Денисенка, представника Кабінету міністрів у парламенті. Народний депутат, нагадую, чи спрацює газовий шантаж Росії, наше сьогоднішнє опитування. Пане Денисенко, і обидва уряди Арсенія Яценюка, і нинішній Володимира Гройсмана, і президент ставлять як велике досягнення незалежність, газову незалежність України від Росії. Є навіть спеціальний лічильник на сайті «Укртрансгазу», де станом на сьогодні 2 роки 99 днів Україна живе без російського газу. Але рішення Стокгольмського арбітражу тепер зобов'язує нас наступні 2 роки мінімум 4 мільярди кубів викуповувати. І ми повертаємося знову до прямих закупівель російського газу. Це ставить під сумнів нашу енергетичну незалежність? Ні, в даному випадку «Газпром» дав відповідь на це питання, коли, по суті, розірвав контракт, заявив про розривання контрактів. Наскільки я розумію, станом на зараз жодного куба російського газу Україна не закуповує. Так, але тому, ми мусимо. Ну, в даному випадку росіяни в односторонньому порядку розірвали цей контракт, заявили про розрив цього контракта. І тому станом на зараз ми, повторюсь, не закуповуємо російського газу. І як далі будуть розвиватися події, в даному випадку ми знову входимо в судову тяганину. І в даному випадку, я думаю, що з точки зору, навіть здорового глузду, шанси наші набагато вищі, ніж росіян. Тобто вони прийняли, як завжди, політичне рішення, для них більш важливе, ніж будь-які економічні. Угу. Ще один момент. Коли 1-го числа «Нафтогаз» звернувся до українців з проханням прикрутити на 1-2 градуси опалювання в своїх помешканнях, то експерти звернули увагу на те, що це результат за погану енергоефективність наших будівель, і це розплата за субсидії, які були неадресними і не спонукали споживачів газу економити цей газ. Ніхто не зацікавлений, тому що є субсидія. Уряд буде робити якісь висновки з цієї ситуації, якось чи переходити до монетизації субсидій, чи якось змінювати систему їхнього нарахування, щоб економити цей газ? Висновки зроблено якісь? Ну, в даному випадку, перш за все, хотів би сказати, що це прохання «Нафтогазу» було б викликано не зовсім тим, про що ви говорите. Воно було не викликано монетизованими субсидіями, воно було викликано тим, що на цей конкретний момент там не вистачало в добу приблизно 30 мільйонів. Я кажу, що це спричинило, актуалізувало знову питання енергоефективності наших будівель. І те, що субсидії не сприяють економії газу. Ну, перш за все, хотів би сказати, що у нас цього року запрацює нарешті фонд енергоефективності. Зараз запущено конкурс на керівника фонду енергоефективності. В принципі, на сьогоднішній момент найближчим часом знову будуть відновлені теплі кредити, які, в принципі, протягом останніх 2 років зарекомендували себе як важливий момент, коли люди могли отримувати гроші на енергоефективність своїх будівель. Тому в цьому випадку уряд працює. Щодо монетизації субсидій, зараз обговорюються різні варіанти можливі монетизації. І, в принципі, перші кроки вже зроблені, перший крок вже на сьогоднішній момент зроблений. До адресної монетизації, звичайно, трошечки треба буде почекати, тому що це величезний механізм, який може викликати як і великі позитивні моменти, так і достатньо багато дискусій в суспільстві. Тому що навколо України є багато країн, які запускали монетизацію субсидій, монетизацію взагалі пільг, але потім від них змушені було відмовлятися через великі соціальні збурення. Тому в даному випадку я вважаю, що краще трошки почекати і виробити правильну формулу, яка задовольнить суспільство. Дякую, пані Бойко, моє запитання. Можна
можу відреагувати про енергоефективність. Звичайно, ви не той суб'єкт, який може дати відповіді, але я вважаю, що уряд все-таки провалив питання енергоефективності. Чому? Тому що єдина державна програма, яка є теплих кредитів, ви про неї згадали, але вона 6 разів була зупинена. Зараз, останній раз, вона була зупинена в серпні 2017 року, тому що на неї постійно закладається замало коштів і, скажімо так, відновлюється тільки після дуже серйозного громадського тиску. На сьогодні березень, ми розуміємо, що є певні процедури, але бюджет був прийнятий вчасно. Що заважає прямо завтра на уряді, наскільки мені відомо, є візи всіх центральних органів виконавчої влади. Просто на уряд не виноситься постанова про теплі кредити. Щодо фонду енергоефективності, не буде він запущений. Ну, я просто не хочу обманювати людей. Нам обіцяли вже, віце-прем'єр обіцяв, що 100% він буде запущений в квітні минулого року. Ну, не можна людей обманювати просто. Так відбувається певний процес. Я вдячна парламенту, ми разом лобіювали 4 енергоефективні закони. Я зараз, ну, кожного вівторка, четверга, принаймні, в Мінрегіоні працюю над підзаконкою. Але це складний процес. Уряд приймає певні пакети, але це тільки буде процедура, скажімо так, набору керівника відбуватися. Далі повинна бути спрямована наглядова рада. Це як мінімум 6 місяців. Тобто, як мінімум 6 місяців, що фонду не буде. Крім того, не зовсім зрозуміло, який буде продукт. Це 6-9 місяців. Зрозуміло. Розумієте? За цей час треба щось робити. Дай можливість пану від Денису. Да. І друге, це все-таки субсидії. В що ми зараз вперлися? Ми вперлися в дуже непопулярну річ. В потребу верифікації субсидіантів. І в потребу вироблення більш жорстких критеріїв, ніж ті, які є сьогодні, це тільки справка про отримання доходів, а ми знаємо, що, ну, скільки доходів у нас є людей в тіні, і очевидно, що це питання потрібно переглядати, хоча технічно, абсолютно, зараз нічого, ну, чи плануєте питання, значить, це коли будуть винесені теплі кредити конкретно на уряд, і друге, коли буде здійснюватись верифікація субсидіантів? Значить, станом на зараз відносно теплих кредитів. Ця постанова знаходиться на підписі віце-прем'єра з регіонального розвитку Геннадія Зубка. Всі справді органи погодили центральної виконавчої влади. І на найближчих засіданнях Кабінету міністрів ця постанова буде винесена і вона буде проголосована. Тому я хочу всіх заспокоїти, що на найближчих засіданнях ця постанова буде проголосована. Якщо ми говоримо про верифікацію субсидій, це справді дуже болюче питання, тому що ми пам'ятаємо, як колишній міністр фінансів Єрейська почала верифікацію субсидій, наскільки багато піднялося спротиву проти цього. І, очевидно, все ж таки, говорити про верифікацію субсидій без великої інформаційної кампанії, ну, напевно, і неможливо, і було б неправильно. Чому це важливо з однієї сторони? Тому що дуже часто люди, отримуючи субсидії, в той же час виїжджають, наприклад, за кордон на заробітки, і людина, яка залишається тут, говорить, що я не розумію, чому так. Чому мій сусід на заробітках отримує субсидію, а я в зв'язку з тим, що пішов на нормальну зарплату, підвищену зарплату, я не отримую субсидії. Це справді буде викликати достатньо серйозне збурення в суспільстві. Чи повинні ми насправді піти на це? Да, очевидно, ми змушені буде рано чи пізно на це піти. Але до цього треба підходити дуже акуратно, дуже обережно, і ні в якому разі не можна допустити того, щоб ми завели ситуацію в тупикову гілку, коли, в принципі, заради політичних чи інших якихось спіркувань дуже багато людей почне кричати про те, що все пропало, все жахливо. Тому станом на зараз ніяких проблем для субсидіантів, які отримують субсидії, немає. Всі ви їх отримаєте і ніяких проблем нема. Дякую, пан Павлюк. Я б хотів собі дозволити декілька реплік. Як також, як Тетяна говорила, тут немає особи, котра представляє напрямок енергоефективності, і з котрою можна було б говорити. Я вже там, я кожного разу приходжу на цю програму, кожного разу говорю про те саме, скоро як пастор церкви енергоефективності, там і кадило ще дадуть. Я буду ходити це розповідати. Єдиним способом довготривало забезпечити енергетичну безпеку в цієї країни і споживача є енергоефективність. Те, чим ми дотепер займалися, не є енергоефективністю, воно є енергозбереженням фактично. Тобто це регулювання свого споживання, але не зміна якісних характеристик. І те, що була піднята ціна, фактично весь феномен нашого енергозбереження, феномен до значної міни кращого фінансового стану Нафтогазу, це не стільки
наслідок енергоефективності чи наслідок фантастичної роботи «Нафтогазу», в тому числі. «Нафтогаз» робив фантастичну роботу зі Стокгольмом. «Нафтогаз» робив фантастичну роботу, просто, ну, знімає шапку з реверсом. Без цього взагалі не було би про що говорити. Але рішення про підняття ціни на газ і, відповідно, кращого фінансового стану «Нафтогазу» – це було рішенням, по суті, політичним, це було рішення Кабінету міністрів. Але якщо ми говоримо про механізми захисту споживача, про формування фонду енергоефективності, якого немає, я підтримую позицію Тетяни, він цього року не запрацює і не сподівайтеся. Якщо у нас є ці 1,6 мільярда гривень, їх треба віддати на теплі кредити і думати вже про наступний рік. Цього року, поки ми сформуємо наглядову раду, поки ми оголосимо конкурс, поки ми проведемо енергоаудити, рік закінчиться. От реально такі речі треба, і це та сама біда, яка є зараз в фонду регіонального розвитку. Він фактично працює рік на три. Він на третій рік після подання заявки починає фінансувати. І та сама біда у нас може бути з фондом енергоефективності. Підзаконка, яка приймається, вона не стикується між собою. Методики не стикуються між собою. Я вважаю, що напрямок енергоефективності як такий, він провалений, я б сказав. Попри те, що у нас номінально є 4 закони прийняті, зрозуміло, але воно все докупи не складається. Ви правильно сказали, що ці речі працюють рік через два. Тобто, насправді, на сьогоднішній момент ми заклали величезну базу. Тобто, справді, прийняті закони. Справді, на сьогоднішній момент оголошено конкурс на керівника фонду енергоефективності. Цього року цей фонд, нарешті, буде створений. Тобто, він почне працювати. Тобто, в даному випадку, ми можемо, звичайно, говорити, що, це все погано, ми повинні були зробити цей фонд енергоефективності 5 років тому чи 15 років тому. Можна було б сказати. Але на сьогоднішній момент ми робимо крок за кроком те, що ми маємо робити. Ми справді зменшуємо споживання і газу, і всього палива, яке є в цій країні. Ми справді, завдяки теплим кредитам, ми утеплили величезну масу будинків, і завдяки цьому утеплено, зберігається електроенергія. Це неможливо зробити одночасно, і неможливо, на жаль, зробити протягом одного року. Це абсолютна правда. Але цього року фонд енергоефективності буде працювати. Якщо ми зрозуміємо, що він... Я ставлю. Хорошо. Погоджуєтесь на парі? Добре, домовилось. Але я хотів би лише додати, що якщо... Проєкт реалізувати, а не взяти якщо, на роботу. Якщо, насправді, буде зрозуміло про те, що не вистачає, про те, що цей фонд не може запрацювати, звичайно, цей 1,6 мільярда перейде на теплі кредити. Безумовно, це абсолютно логічне рішення. Але в даному випадку давайте крок за кроком іти. Зараз оголошено конкурс на керівника. Ми почали створювати цей фонд. І ми, я сподіваюся, його зробимо. Вадим Денисенко, представник Кабінету міністрів у парламенті, був біля центрального мікрофона. І я запрошую Івана Крулька, народного депутата фракції «Батьківщина». Нагадаю, чи піддасться на російський газовий шантаж, чи вдасться він чи ні. Результати на екрані. Це наше опитування, пане Крулько. Тож, Росія хоче знову продемонструвати, що Україна ненадійний транзитер газу, і продемонструвати Європі, в першу чергу, що їм варто погоджуватися на «Північний потік-2». Україні, натомість, для того, щоб підтримувати свою газотранспортну систему в нормальному стані, потрібні гроші на інвестиції. У зв'язку з цим і пан Коболєв, і не тільки він, мають ідею про те, що треба залучити кількох потужних європейських гравців газового ринку, які б могли 49% акцій викупити газотранспортної системи української, інвестувати туди гроші, і таким чином це переб'є європейцям охоту будувати «Північний потік-2», тому що вони матимуть українську газотранспортну систему і матимуть до неї стосунок. Тим часом лідер вашої партії Юлія Тимошенко заявила, що вона через парламент добиватиметься заборони на приватизацію української газотранспортної системи і сказала, що парламент має запобігти приватизації української газотранспортної системи. Таким чином виглядає, що ви навпаки підігруєте «Газпромові», який теж зацікавлений в тому, щоб ГТС України не була модернізована і щоб вона не могла бути конкурентом. Поясніть, будь ласка. Дякую за запрошення на програму. По-перше, я хочу сказати, що питання газотранспортної системи – це питання національної безпеки України. За оцінками експертів, газотранспортна система України коштує від 200 до 300 мільярдів євро. Це при тому, що вся дохідна частина бюджету України складає приблизно в рік 27 мільярдів євро. Зробіть висновок стосовно різниці в цій ціні. Так от, ми як фракція «Батьківщина» вважаємо, що питання приватизації газотранспортної системи України не може бути на порядку денному ні з якими кампаніями. Чому?
Тому що через так звані європейські компанії сюди зайде російський капітал, сюди зайде «Газпром» і газотранспортна система України перестане належати народу України. Це раз. Друге питання. Україна завжди перед європейськими партнерами демонструвала себе як надійний транспортер газу. Навіть у найважчі часи, не ті, які зараз, коли там прикрути сказали, а в найважчі часи Україна транспортувала надійно газ до європейських партнерів. Безумовно, що всій країні, незалежно від того, чи це влада, чи це опозиція, і ми, як Батьківщина, це робимо на усіх майданчиках, ми робимо все, щоб оцей антиєвропейський проект, який називається «Північний потік-2», не відбувся. Тому що «Північний потік-2» – це акція, це проект, який спрямований як проти європейських споживачів і проти єдності Європейського Союзу, так і проти того, щоб Україна і надалі залишалася транспортною країною і могла на цьому забезпечувати свою енергетичну безпеку. Тому я тримаю в руках, ми підготували як фракція «Батьківщина», і зараз йде процес збору підписів народних депутатів з інших фракцій. Проект закону про те, щоб захистити українську газотранспортну систему від будь-яких оборудок, які можуть бути з нею зроблені, для того, щоб український народ в черговий раз пошили в дурні. Так само, як його шили в дурні, коли робили приватизацію, роздерибанивши сотні українських підприємств. Візьмемо останній приклад Одеського припортового, який так готували до приватизації, що він зупинився, збанкрутували його, для того, щоб за безцінь віддати. Тому безумовно, що ми, як державницька політична сила, не допустимо таких оборудок. А якщо європейські партнери хочуть з нами співпрацювати, Україна завжди відкрита до співпраці. Більше того, я вважаю, як політик, і це наша позиція нашої політичної сили, нам потрібно перейти від принципу, коли європейські споживачі купують газ на кордоні з Європою, на кордоні між Україною і Європою, до ситуації, коли вони будуть купляти газ на кордоні між Росією і Україною, а далі вони будуть укладати контракти з Україною про транзит газу через українську територію. Ось це реально буде забезпечення енергетичної безпеки України. Дякую. А якщо хоче «Нафтогаз» подумати про енергетичну безпеку України, то я вам раджу збудувати уже той давній проект про LNG-термінал десь в районі міста Одеси. Ось це буде справді енергетична безпека. Бо всі ми пам'ятаємо історію з лижнім інструктором. Так от за весь цей час нинішньої влади жодних кроків про те, щоб зробити енергетичну безпеку через побудову LNG-термінала десь на півдні України в Одеській області не ведеться, не робиться. Натомість з'явилися знову ідеї, які були при Кучмі, при Януковичу і навіть при Ющенку про те, щоб газотранспортну систему України комусь віддати і подарувати. Дякую. Ось цього допустити не можна. Ви апелювали до пана Вітренка, я дам йому можливість відповісти. По-перше, щодо LNG-терміналу. Ми з одного боку всіляко підтримуємо, щоб якісь приватні інвестори побудували LNG-термінал. Ми підписали два меморандуми, де ми сказали, що ми готові всіляко цьому сприяти. Але ми сказали, що оскільки ми знаємо, ми чули від посадовців і ми спілкуємося з керівниками компаній у всьому світу, що неможливо фактично пройти Босфор і привезти сюди LNG-термінал, ми сказали, що ми гроші у цих людей, сотні мільйонів доларів, не можемо вкласти просто в груду металобрухту, яку потім буде завантажено. Тому ми кажемо, хтось інший, будь ласка, як ви так що вірите, у вас у фракції є потужні бізнесмени, які довели свою успішність, будь ласка, інвестуйте. Ми допоможемо, щоб під'єднати. Ви потім будете казати людям, що дивіться, не тільки «Нафтогаз», а й ви щось зробили практично, щоб забезпечити енергетичну незалежність України. Ми тільки підтримуємо. На жаль, цього не виходить. А кошти цих людей ми не можемо так втрачати. Розумію. Ще репліка буквально щодо оцінки української ГТС і щодо 2009 року, бо безпосередньо стосується «Нафтогазу», дуже стисло. Є оцінки міжнародні, які відбувалися в тому числі, коли Юлія Володимирівна була прем'єр-міністром, і вони не показували суму більше, ніж там 15-18 мільярдів доларів української ГТС. Ми б раді були побачити більшу оцінку.
Просто, щоб нікого не лякали якоюсь приватизацією, ми залучили потужні дві групи партнерів, які кажуть, не хочете приватизувати, будь ласка, ми просто будемо допомагати вам бути оператором цієї ГТС. Є варіанти, коли вони беруть в оренду, просто платять орендну плату. Є варіанти, коли навіть в оренду не беруть. Питання не у тому. Ми не маємо вводити дискусію в інше русло. Я особисто проводив переговори з керівниками найбільших європейських компаній, які купують газ у Росії. Вони кажуть, для нас це мільярди доларів і ризик, що з нашим газом щось буде. У 2009 році, коли Юлія Володимирівна була прем'єр-міністром, у України, на жаль, не було іншого випадку, ніж той газ, який поступав в Україну. І «Газпром» казав, що це для транзиту. Ми казали, ні, ми оплачували, нам потрібен газ для внутрішнього споживання. Була суперечка. І ми частину газу брали для себе. Європейці, відповідно, не отримували. Ми вважаємо і вважали, що у нас було це право на це. Але газ в Європу в повній мірі не поступав. Потім росіяни повністю припинили. Вони не хочуть, щоб такого було на майбутнє. Тому вони кажуть, для нас важливо, послухайте нас. Ви ж хочете, щоб ми бронювали потужності українських ГТС? Щоб ми йшли до «Газпрома» і переносили точки? Послухайте нас. Для нас важливо, щоб вашу українську ГТС допомагав вам модернізувати її, буду сучасним оператором з потужна європейська компанія з відповідною репутацією. Ну давайте послухаємо споживачів. Як споживачів в Україні, так і споживачів транспортних послуг, європейських компаній. Що вони хочуть? Зрозуміло. Є запитання... Дозволите, я відкоментую. Так, коротко, будь ласка, бо є запитання ще від експертів. Так, звичайно, звичайно. Звичайно, коротко, максимально. Отже, перше, з приводу вашої поради по тому, щоб ми там збудували LNG-термінал. На відміну від вас, ми на державі бізнес не робимо, фракція «Батьківщина». Просто, щоб ви це запам'ятали. І тому, безумовно, що ми будемо раді, щоб до нас заходили приватні інвестори. Ми вважаємо, що це є питання дійсно енергетичної безпеки України. І ми все будемо робити як фракція для того, щоб це відбулося. Це раз. Тепер друге. З приводу газу, який ми начебто купуємо в наших сусідів, в Словаччині. Так от я хочу повідомити на всю Україну, і щоб всі люди, які сидять в студії, які на нас дивляться зараз, запам'ятали, що газ, який нібито йшов реверсом, це є газ російський, «Газпрому», який не йшов ніяким реверсом, а відбирався з труби, а все, що робилося в Європі, це обмінювалося папірцями, договорами, створивши при цьому кілька структур приватних, на яких оці молоді люди заробляли додаткові гроші на українських же громадянах. Весь газ, який поступав в Україну і поступає, він має російське походження. Запам'ятайте собі це. І коли вам розказують про те, що Україна 2 роки не отримує російський газ, це брехня. Пане Кролько, неправда. А тут я хочу уточнити. Я хочу уточнити. Да, а чому ви впевнені, що це російський газ? Чому не узбецький, не туркменський, а саме російський? Тому що є географія певна. І географія говорить, що газ, який до нас поступає, це газ, який поступає з території Росії. Ми не отримуємо ні норвежського газу. Що стосується туркменського газу, він тому, як Україна, в цю систему, наскільки я розумію. Ми, як Україна, можемо укласти сотні контрактів з Туркменістаном, які в нас були. Але коли Росія весь об'єм газу в трубі зафрахтувала під свій газ, то ми цей газ просто доставити до України тобто не маємо чим. Тобто у вас є докази, що це все російський газ був? Газ, який нібито реверсом по бумажках поступає в Україну, він має російське походження. Ну, у вас крапка. Докази є цього твердження, так чи ні? Звичайно, є. Зрозуміло. Ну, так. Ми хочемо, ми вимагаємо цього в тому ж арбітражі, щоб ми могли робити і це обмін бумажками. Бо в Європі так всі роблять. Не потрібно ганяти реверс фізично туди і повертати його обратно. На жаль, «Газпром» нам не дозволяє це робити. Тому ми це робимо фізично. Так, ми фізично газ з України викачуємо в Словаччину. А потім через інший газопровід він повертається. І це можна перевірити будь-якій нормальній людині. Ну ви ж поважна фракція. Ви можете самі поїхати і перевірити, а не казати маячню і просто наклеп на людей, які чесно працюють. У вас жодного доказу немає. Це протилежить не тільки там географії. Це просто здравій логіці протилежить. І всі люди можуть підтвердити. Пане Кушніру.
річ тим, що логістичні заміни, це для громадян кажу, логістичні заміни робилися... Пане Кушнірук, запитання можна? У нас часу мало. Логістичні заміни робилися і в Радянському Союзі, і в Україні теж було, коли газ, який йшов з Туркменістану, він ніколи не доходив до України, він йшов в Сибір, в Росію. Це вже пояснили, пане Кушнірук, ефірний час, будь ласка. Так от, питання полягає в тому, що чи означає ваше бажання не допустити, щоб тут був партнер, з яким може Україна не залежати від домовленості, особистих домовленостей, ну, наприклад, Тимошенко з купкою людей, там, Портнов, Медведчук, Бакай, щоб за допомогою цих людей укладалися угоди, не прозорі, які були в 2009 році, а щоб ми не могли отримати європейський підхід, коли є європейська компанія, якої вже ніхто, в тому числі в Україні, не зможе нав'язати умови, які будуть невигідні для України вже і для цієї європейської компанії. Чи можна зрозуміти, що у вас все ж таки є бажання, щоб ти Тимошенко стала таки президентом і ще раз мала можливість пограбувати цю країну. Дякую. Чи стане Юлія Тимошенко президентом, вирішить український народ, а не ви? Бо у вас є професія, знаєте, є така професія оператор лайномета. От у вас є така професія. У мене є економічна аналітика, я знаю, що таке Тимошенко. Ви фейковий експерт, і ви це довели. Ще скажу, я економіст, який знає значно більше і може значно більше розповісти про те, що таке Тимошенко. Добре, ще можете... Що таке кримінальна особа? Ще можете, зніміть туфель і ще постукайте туфльом по трибуні. Так уже робив один діяч. Тепер, що стосується... Я прошу поваги до експертів. Ми ж тільки з великою повагою. Просто коли от тут оператори цих неприродних речей виступають, то це ж, звичайно, треба пояснити. Так от, що хоче, по-перше, фракція «Батьківщина»? По-перше, фракція «Батьківщина» не допустить і буде все робити, щоб переконати фракції інші, які є в парламенті, щоб під мнимим видом нібито якоїсь співпраці з європейськими партнерами відбувся пограбунок чергового українського народу, і українська газотранспортна система була роздерибанена. Це раз. Ось чого ми не допустимо. Це перше. Друге питання. Я хочу нагадати всім, от, знаєте, от Лобановський говорив, дивись на табло, да, про рахунок. Так от, кожен з вас, який зараз дивиться телебачення, візьміть платіжку, яку ви отримали в лютому 2018 року, і візьміть платіжку, яку ви отримали в лютому 2009 року, і порівняйте ці дві платіжки стосовно того, скільки ви платили за газ. І тоді вам стане все зрозуміло, хто дбав про національні інтереси України і про добробут людей, а хто, застосовуючи інформаційні війни, просто видавав бажане за дійсне. Це раз. І друге питання. Ви всі знаєте оцей хештег, хештег «прикрути», «закрути», «докрути» швидше і так далі. Закрили школи. Закрили університети, мій рідний університет Шевченка закрили. Якийсь часів Драгоманова ніхто не закривав. Навіть в Другу світову війну він працював. Зараз його закрили. Ця вся історія з прикрути тривала один день. А я вам хочу нагадати, що Юлія Тимошенко, як прем'єр-міністр, забезпечила, що в люті морози 2009 року газотранспортна система реально працювала 19 днів без жодної краплі газу, який до нас поступав з Росії. Газотранспортна система витримала, людям газ ніхто не прикручував, зрозуміло, не закручував, школи не закривали, садки не закривали, університети працювали. Ось це є, розумієте, дві великі різниці у підходах до того, як треба робити політику. І тому я не здивуюся, якщо наступного року український народ таки довірить Юлії Тимошенко очолити українську державу. Іван Крулько, народний депутат, фракція «Батьківщина». Я попрошу наших експертів, прошу вас до трибуни своєї, попрошу експертів дуже коротко підсумувати. Пане Сазонов. Я дуже лаконічно. Я хотів закінчити ефір шуткою, але після того, як пан Крулько сказав, що «Батьківщина» не заработает на державе, я смешнее пошутить не смогу. Два коротких тезиса. Первый. Действительно, еще раз поздравляю Юрия Ветренко, Андрея Коболева, весь коллектив «Нафтогаза» и Минюст с победой в суде над «Газпромом». Это действительно уникальная победа, это победа всей Украины. И спасибо, что они ее не приписывают себе, а делятся со всеми украинцами. Но напомним, что это наша общая победа, да. Это в 2014 году начало правительство Арсения Яценюка, отказавшись от контракта с «Газпромом». И теперь мы не платим за газ, который поставляли в Ордло. И «Нафтогаз» довел это дело до суда, и победа – это супер. Второй главный тезис. Ребята, пока мы покупаем газ, уголь и нефть за границей, мы будем зависимы. Надо развивать свою добычу. Это ключ ко всему. Дякую, пан Ніцович.
Перший висновок. Ми дійсно здобули велику проміжну перемогу, але нам ще треба боротися з «Газпромом», з «Північним потоком-2» і боротися за власну енергетичну безпеку, за власну енергетичну ефективність. Другий висновок – це те, що це питання все ще дуже політизоване. І справжньою перемогою буде, коли ми повністю перейдемо на ринкові принципи, і питання газу буде питанням економіки, а не політики. Дякую. Пане Кушнірук. Починаючи з 2009 року, Україна щороку по 2-3 мільярди доларів вливала в НАК «Нафтогаз» для того, щоб зберегти ціну низьку для населення. Але це були гроші наші, ваші, тобто ті гроші, які з бюджету прикладаються туди. Тому, коли розповідають про те, що комусь дістався дешевий газ, ні, це вас обікрали ті, хто це зробив. Перше. Друге. Очевидно, що якщо ми не забезпечимо в найближчі роки, і тут у мене надзвичайно велика критика до уряду, всі ці роки, не забезпечимо тотальну енергоефективність всіх домогосподарств, це відповідальність уряду. І те, що цього не зробили, нічого з цього, насправді копійки, 1,6 мільярдів – це не гроші для енергоефективності. У вас є 10 мільярдів, можете їх знайти і дати можливість, щоб це було зроблено. І третє. Якщо у нас не буде компанії, яка не залежатиме, яка займається транспортуванням, не залежатиме від політиків українських чи будь-яких, якщо цієї компанії не буде, значить у нас буде нові домовленості приховані, в які будуть обкрадати всіх українців. Зрозуміло. Дякую. Пані Бойко. Висновок перший. В нас продовжується війна. У нас є країна-агресор. Ми про це черговий раз нам він нагадав. І тут немає ніяких економічної, ніякої в нього логіки. У нас просто маньяк, який постійно буде нас шантажувати і від якого ми можемо тільки позбавитись через власний видобуток, про який вже було сказано. І, на жаль, тут теж є досить багато перешкод технічних, і вони, знову ж таки, абсолютно не залежать від Путіна, а залежать від уряду України насамперед. І друге – це енергоефективність, про яку згадували. І так само тут проблема далеко не Путін. Дякую, пане Уніговський. Дві тези. Перше. По моїй пам'яті, це, напевно, перша ситуація, коли було обмежене населення. І нам треба добре розібратися, чому так трапилося. Чому? Щоб надалі вже не допускати ті помилки, які, напевно, були. Друга теза. Є така приказка, не було б щастя, так нещастя допомогло. Да, зараз пропонує «Газпром» розірвати контракти. До речі, в рішенні Стокгольмського арбітражу не сказано про заборону перенесення, там сказано контракту. Там сказано тільки про те, що це треба робити відповідно до українського законодавства. Так от пропозиція яка? Створюється новий оператор «Магістральні газопроводи України». Чому б вже цей оператор не починає заново працювати з «Газпромом» для того, щоб укласти новий транзитний контракт і не тільки по 2019 рік включно, а вже і на майбутнє. Займатися цим потрібно двом міністерствам – Міненерговугіллю і Міністерству енергетики Росії. Дуже вам дякую. Пане Павлюк. Я хотів на підсумування згадати декілька тез. Як на мене, вони є важливими для того, щоб люди це розуміли. Газотранспортна система, вона має цінність, коли вона працює, а не коли вона стоїть, коли ми її маємо. Це не іграшка, яка просто лежить і зростає в ціні через те, що вона лежить. Вона має цінність для споживача. На сьогоднішній день «Газпром» сказав, що він цією системою нам постачати газу не буде. Єдиним контрагентом, тобто ми для нього не є авторитет, єдиним авторитетом, котрий можна на нього вплинути, це європейські споживачі і трейдери, котрі працюють в Європейському Союзі. Тому питання передавати в той чи інший спосіб ГТС в управління спільне з європейськими компаніями навіть не стоїть. Питання в тому, чи ми його хочемо порізати в металобрухт, дві третини цієї газотранспортної системи, чи ми хочемо, щоб вона нам генерувала якісь гроші і підтримувала нашу іншу діяльність. Друга річ, всі гроші, які у нас є, максимально треба пускати в енергоефективність. Лише тотальна модернізація нашого житлово-комунального господарства, наших будинків, дасть нам довготривалий ефект. І останнє, оскільки ми підходимо до вибору, до року виборів президента, буде маса спекуляцій. Довіряйте фахівцям, котрі показали результат. Не слухайте людей, котрі говорять про те, що вони щось знають, але результату показати не можуть. Дякую. Дякую, пане Павлюк.
Чи спрацює газовий шантаж в Росії? Ми запитували результати у студії. Так, спрацює 36%, відповідно 64% не вірять у це. Інтернет ще оптимістичніший, там тільки 14% думають, що Росія зашантажує нас усіх і Європу. Відповідно, 86% так не вважають. На цьому я буду дякувати усім причетним до сьогоднішньої програми. Побачимось і почуємось рівно за тиждень. Доброї ночі і теплої.